Капітального ремонту на вулиці Морозенка не було давно. Мешканці прилеглих будинків кажуть, незручності через тролейбус ці кілька днів готові терпіти, аби дорогу відремонтували. Тут так погано, ями були дуже. А тепер вже краще буде. Перша передача і не більше. Так про дорогу на вулиці Морозенка кажуть водії. От тільки хвилюються, як би під час роботи комунальників зима не застала. Та добре, що взялися робити, будемо надіяти, що встигнуть, бо якщо зараз не зроблять, то тролейбус тут до весни не проїде. Відремонтувати вулицю Морозенка встигнуть, так нас запевнило у відділі технагляду Тернопільської міськради. Цю вулицю було нещодавно включено у список ремонтів і реконструкцію розпочали у терміновому порядку. Загальна площа асфальтування 2260 квадратних метрів, піднімаємо, ревізуємо дощову каналізацію, піднімаємо 8 зливових решіток. І вулиця практично на даний час, на сьогодні, на 90% готова до влаштування нижнього шару. При сприятливих погодних умовах буде влаштовано нижній шар, і якщо нам погода дозволить, буде повністю завершений капітальний ремонт, заміна верхнього шару вулиці Морозенка. На вулиці Морозенка відремонтують дві найгірші ділянки дороги. Одна – 150 метрів, інша – 175 метрів. На такий ремонт з міської казни витратять майже 900 тисяч гривень. Поки що температура повітря дозволяє стелити асфальт, наголошують комунальники. Тож працюватимуть так, аби закінчити роботи якнайшвидше. Температурний режим зараз дозволяє ще проводити влаштування верхнього шару, тому що температура асфальту все-таки 160 градусів. І великих проблем немає. Вже, звичайно, коли буде плюс один, там, це вже можуть виникнути певні проблеми, тоді вже, напевно, робити не будемо. А так, на даний час ще немає ніяких проблем.